У 2013-му твір «Століття Якова» був висунутий на здобуття Національної премії України імені Тараса Шевченка. А може ти мене застрелиш? То стріляй! Стріляй, все зараз облишиться! То лучше, ніж сплавленою долею жити! А їсти що будемо? Ти чи не настріляєш? Чимало голосів роман отримав на сайті Українського інституту книги цьогоріч. В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки цього автора вважають одним з найпопулярніших. За словами керівниці книгозбірні, твори Володимира Лиса тут посідають чільне місце, весь ряд книги різних років і видавництв. Треба читати, треба трошки знати історію нашу. І треба, ця книга потребує підготовленого читача водночас. А з іншого боку, якщо б прочитав читач перше, він, який не знає Володимира Лиса, все-таки книгу, з цієї книги можна пізнати волинські реалії і того часу. Оповідаючи історію життя свого героя, автор наводить історичні епізоди. Стріляй! Прийшов солдат ще й оболтав. Платити штраф за сурвістку в неподобаюче місце. Братиків моїх єден Кузько за дві штани мізерію приніс. У книзі йдеться про перипетії, що позначились на долях людей різних національностей, тих, кому судилося постати по різні боки барикад в ті часи. Роман «Століття Якова», вважає Людмила Стасюк, розширює грані пізнання про Волинь. Втім, автор максимально лаконічний, лише зауважив, що від конкурсу очікував дещо інших новин. Повідомо дізналися, хто яке, так мовити, посів місце. Я тільки повинен відразу сказати, що в цьому списку, ви знаєте, з Волині мало бути принаймні два романи. Це, крім «Століття Якова» і роман Надії Гуменюк «Вересові меди». Про «Століття Якова» дуже вже багато говорив. Для мене книга існує, процес роботи, поки пишеш. У книзі, яку небезпідставно вважають і візитівкою Волині, читач знаходить складне плетиво різних характерів і доль. Непрості польсько-українські стосунки пограниччя. Вставки польською та місцевий діалект передають колорит і додають атмосферні нотки. Тут є присутні Радзивіли і червоний кінь Радзивілів, іде ординарцем працює, вірніше служить. Яків, Мех і Зося, яка стала його долею, не просто прийшла в його життя. Рідне село Володимира Савича надихає його, і це Згорани Любомського району. Саме у Згоранах, рідній вотчині письменника, відбувається значна частина подій роману «Століття Якова». Тож книга відзеркалює і нашу епоху, і складний шлях незалежності. Позія книга у свій час пробудила суспільний резонанс, її було занесено до списку топ-100 знакових книжок України.